Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову починаємо регулювати наш тракторець, і ми дійшли до зажигання. Ось що ми зробили. Ми відкрутили кришку зажигання, де заливається масло. Відкрутили першу трубку до першого циліндра. У мене рядний. Декомпресор потягнули до кінця. І газ теж ми дали до кінця. Ось тут у мене лапка маленька. Ось. Це у нас газ. Він у нас до кінця. І починаємо регулювати. Беремо ключ на 36. Ось. 36. І починаємо крутити шків. Ось. По часовій стрілці. Крутимо. Поки тут у нас з першого виходу не буде рухатись соляр. Ось у нас почала рухатись соляра. Це приск. Так. Далі ми відкрутили ці два шрупи. Вони у нас були тут. Вони у мене на 12. І ключ на 27. І починаю регулювати. Тому що мені треба трошки пізніше зажигання, тому що він у мене щось заскоро гріється. І тут по мітках ми не можемо йти, тому що тут у мене може видно, може ні. Треба зробити другі мітки, тому що там багато міток. І знову ми йдемо до соляри. Тому що нам треба трошки пізніше. І ми витягуємо. О. Десь так. І вже будемо шукати, де у нас підходять шрупи. І зараз закрутимо, заведемо і побачимо, що у нас вийшло. Так, друзі, ми закрутили. Закрутили і кришку вже. Все. Все ми виставили, як ми хотіли. Зараз будемо заводити. Так, друзі, у нас все готово. Ми очікували саме це. Так, що ми зробили? Ми зняли одну кришку. Цю кришку, де заливається масло. І крутили шків. Ми не дивились на мітки, тому що там багато міток, тому що трактора старі і кожен робить свої мітки. А ми дивились на сприск першого циліндру. І ми крутили за великий шків.
бо на цьому не дуже зручно тут, на маленькому шурупі крутити. І ми зарегулювали наш вприск. Кому сподобалось, підписуйтесь. Дякую. Гарного дня!